Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району тліє звалище відходів тваринного походження. На місці події працюють представники Держпродспоживслужби та Держекоінспекції області. Там також перебуває наш кореспондент Богдана Сарабун. Сьогодні спливає термін виконання припису, який був наданий керівництву ТОВ «Біобластер» на утилізацію відходів, які вони тут утворили на санкціоноване звалище відходів тваринного походження. Бачимо, що робота проведена, тому що зачищено з трьох дві ями. Частина, бачимо, підпалили, горить на даний момент, в більшості рослинні рештки і є там тваринна складова. От, даний факт буде задокументований, викладений в службовій записці до керівництва. Пожежа розпочалась сьогодні близько півночі. Вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Пожежа сталася на територію, якою користується товариство «Біобластер». Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Близько трьох годин знадобилось рятувальникам, щоб локалізувати пожежу. Про ліквідацію доповіли о 4-й ранку. До гасіння залучили черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 3 у складі 4 чоловік та однієї одиниці техніки. Сьогодні наші кореспонденти телефонували до селищного голови Великої Березовиці, куди входить село Кип'ячка, Іллі Костюка. Він повідомив, що був на місці, але коментувати ситуацію на камеру відмовився. 11 березня товариство «Біобластер» не ліквідувало забруднення земельної ділянки, яку орендує між селами Кип'ячка і Велика Березовиця, за невиконання припису Держекоінспекції. На директора «Біобластера» наклали штраф у розмірі 765 гривень. Про це повідомив екоінспектор Назар Мочула. За словами Назара Мочули, результати дослідження зразків ґрунту, які екоінспектори брали 12 лютого, показали перевищення допустимого рівня забруднення. За це «Біобластер» муситиме сплатити штраф у розмірі 4 350 гривень. 14 лютого наші кореспонденти були на місці, де утворилось звалище. За словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференца, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище до 11 березня. Також за утворене звалище тваринних відходів Держпродспоживслужба наклала на директора товариства штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, підприємство уклало договір про переробку відходів із Хмельницькою філією «Укрватсанзаводу». Більше про це дивіться о 20:50. Понад 9 тисяч учасників ЗНО на 14 годину зареєструвались на тестування. Сьогодні завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. До 25 березня триватиме внесення змін до реєстраційних даних, якщо такі потрібні, або частині учасників відмовлено в реєстрації, то вони можуть усунути недоліки і до 25 березня зареєструватися. Тому остаточні результати реєстрації ми будемо отримувати вже після 25 березня. По предметах в нас найбільш популярними, очевидно, 100% це буде українська мова, література. Другий за популярністю історія України предмет, далі йде математика, і четвертим є англійська мова. Його вибирають як вступний іспит у вуз, так і як державну підсумкову атестацію. Ми основному завершуємо подачу документів для реєстрації учнів системи загальної середньої освіти, професійно-технічної і вищої освіти. І частка таких учасників тестування становить понад 95%. У Тернопільській центральній міській бібліотеці репрезентували збірки творів переможців конкурсу «Тернослов. Перлини Тернослову». Примірники збірки роздали 22 учасникам. Також сьогодні оголосили умови конкурсу «Тернослов-2019». Що завгодно. Що вам захочеться сказати? Твори дітей надруковані, і це дуже приємний такий момент дарувати їм ці збірочки, де є їхній твір. У нас було 5 номінацій заявлено. Це була проза, поезія, сценарій, ідея і художня номінація, рисунок, живопис або комікс.
Загалом подали роботи біля 80 дітей. Учасників було в нас стільки. Діти від 5 до 17 років. Там були дві вікові категорії. І переможців у нас є 20 по літературному напрямку і двоє по художньому. Репортаж про це дивіться у нашому наступному інформаційному випуску о 20:50. І на завершення про погоду. На Тернопільщині завтра буде хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ. Температура повітря вдень сягатиме вище 10 градусів тепла. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. На даний час Тернопільська область перебуває під впливом холодних атмосферних фронтів від циклону, який своїм центром розташувався в районі Прибалтики. На завтрашній день очікується хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий дощ. Вдень істотних опадів не очікується. Північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла. Денна покаже нам 6-11 градусів тепла. Це вся інформація на цю годину. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 20:50. Також ви можете переглядати наші матеріали на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль» та на одноіменній сторінці у Ютубі. До зустрічі!